танці і найвищий бал 30 балів. Запрошую до нагородження Кромчук Андрій, 28 балів. Волошин Жанна, 28 балів. Коценко Данило, 30 балів. Щекатурова Валерія, 30 балів. Кичула Дмитра, 29 балів. Човник Юлія, 29 балів. Дзінцяк Святослав, 29 балів. Довганик Віолетта, 29 балів. Довганик Віолетта. Морозова Софійка, 29 балів. Карпишин Настя, 30 балів. Почук Влад, 30 балів. Кижевська Оксана, 30 балів. Комик Віталій, 28 балів. Панасюк Олександра, 29 балів. Шамрай Катя, 28 балів. Михальчук Ілона, 30 балів. Скіра Остап, 30 балів. Булич Настя, 30 балів. З'явилася Довганик Віолетта, яка має 29 балів. Молодов Нікіта, 29 балів. Осадця Аліна, 28 балів. Бабійчук Андрій, 28 балів. І Торощук Іринка, 28 балів. Торощук Ірина, 28 балів. Дякуємо найбільшим танцюристам. Вітаємо їх сьогоднішніми результатами. І бажаємо подальших успіхів на заданні. Під керівництвом Габруцького Володимира Руслановича. Крутій Таїсія, 29 балів.
Зима Євгенія, 29 балів. Банок Олена, 30 балів. Лехман Андрій, 30 балів. Роман Поклон, Андрій, будь ласка. Вівчарик Діана, 30 балів. Медюк Юлія, 30 балів. Вільм Катя, 29 балів. Піцик Юра, 30 балів. Очі Гуляна, 29 балів. Кричишин Богдан, 28 балів. Вітаю юних танцюристів. І бажаємо їм подальших успіхів на партері. І ми запрошуємо нагородження Грицюк Дмитро. 40 балів з плюсом. Гуменна Аліна, 40 балів з плюсом. Карпінський Саша, 39 балів. Веснуса Аліна, 40 балів. Мишанський Давид, 40 балів. Пільгун Настя, 40 балів. Снігинський Вадим, 37 балів. Черній Софія, 37 балів. Гуменний Влад, 40 балів. Додагилюк Богдана, 40 балів. Талабан Назар, 37 балів. Кержак Настя, 37 балів. Шевчук Мішель, 37 балів. Волонець Анна, 37 балів. Ковальчук Максим, 40 балів. Шандрівська Віка, 40 балів. Ганівська Софія, 38 балів. Купченко Макс, 40 балів. Дяченко Настя, 40 балів. Мачаєва Анна, 39 балів. Шпакерман, 40 балів з плюсом. Гординська Настя, 40 балів з плюсом. Вітаємо юних танцюристів, учнями оплесками. Чайківська Софійка, 30 балів. Чайківська Софійка. Придаткевич. Придаткевич Петро, 29 балів. Панченко Олександра, 30 балів. Петрук Аня, 30 балів. Кіночко Юра, 20.
Максимович Вадим, 29 балів. Чернева Анна, 30 балів. Гурченко Денис, 30 балів. Молик Мар'яна, 30 балів з плюсом. Веслав'юк Надя, 30 балів з плюсом. Гав Женя, 30 балів з плюсом. Давидов Саша, 30 балів. Васильковський Артур, 30 балів з плюсом. Васильковський Артур, 30 балів. Шевчук Каріна, 30 балів з плюсом. Злагода Віка, 29 балів. Чайківська Софія, 30 балів. Лукаш Яна, 30 балів. Подобяк Костя, 30 балів. Матіш Ілона, 29 балів. Кабулінська Юлія, 29 балів. Тупнич Антон, 30 балів. Якобяк Міша, 30 балів. Вітаю танцюри всі. Надіюсь, що не всі отримали подарунки. Такі результати. Савчик Софія, 30 балів. Робок поклон Софія. Мартевка Ольга, 30 балів. Білір Маша, 30 балів. Волошин Вітаслава, 30 балів. Кучер Інна, 30 балів. Чубата Вікторія, 29 балів. Бречко Діана, 30 балів. Яремко Анастасія, 30 балів. Душенко Соломія, 30 балів. Білован Вікторія, 30 балів. Комар Вікторія, 30 балів. Кукальчук Анастасія, 30 балів. Мангула Катерина, 29 балів. Кацалак Ангеліна, 29 балів. Віталіна, 29 балів. Деденко Юлія, 30 балів. Стрійчук Юлія, 30 балів. Ковальчук Анастасія, 30 балів. Стрійчук Олеся, 30 балів. Граховська Вікторія, 29 балів. Вітаємо на туристів сучасного театру. Тільки виконали 4 танці. Отже, найбільше.
Інчук Алла.